Зараз ми знаходимося біля локомотиву «Тернопіль-Березовиця», під колесами якого загинув чоловік. За моєю спиною працівники слідчо-оперативної групи здійснюють огляд місця аварії і опитують очевидців. Давати коментарі на місці події працівники колії і слідчо-оперативної групи відмовились. Заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков повідомив, розслідувати цей випадок будуть впродовж 10 робочих днів у Київському управлінні Держпраці. Враховуючи, що це підпорядкування це Укрзалізниці, відповідно спеціальне розслідування нещасного випадку з смертельним наслідком буде проводитись головним управлінням Держпраці у Київській області відповідним інспектором. Нещасні випадки з смертельними наслідками проводяться, утворюється комісія, яка протягом 10 робочих днів проводить дане розслідування. У разі неотримання усіх відповідних результатів експертиз, розслідування може бути продовжено на підставі прийнятого наказу керівником управління. На підставі акту спеціального розслідування, який направляється в фонд, вже фонд соціального страхування приймає рішення щодо виплат страхових відшкодувань або сім'ї потерпілого, або родині потерпілого. Поспілкуватися із машиністом потяга нам не вдалося. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, він у шоковому стані і відмовляється від свідчень. Подію внесли в реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України, каже Сергій Крета. Це, власне, порушення правил безпеки на колії. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років. В обласному локомотивному депо, де працював загиблий, від коментарів відмовились. Анастасія Чучко, Тарас Бурак, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини.